8 листопада НАБУ і САП викрили масштабну корупційну схему. Її суть – мінімізація митних платежів чорного та сірого імпорту в зоні діяльності Волинської митниці. Сума збитків державі – понад 475 мільйонів гривень. Як встановило слідство, під керівництвом колишнього працівника правоохоронних органів у змові зі службовими особами Волинської митниці, група здійснювала незаконне переміщення мобільних телефонів, комп'ютерної техніки, одягу відомих виробників тощо через міжнародний пункт пропуску «Ягодин». Схема полягала у маскуванні імпортованих цінних товарів так званими «товарами прикриття» зі значно меншою вартістю. Службові особи Волинської митниці, зокрема, забезпечували митне оформлення товарів без належних процедур, складали підроблені акти оглядів, вносили до системи неправдиву інформацію та не перешкоджали злочинній схемі. Про підозру повідомили 10 особам. Йдеться про 5 службових осіб Волинської митниці, 5 фізичних осіб. Організатора злочинної схеми затримано.